ще раз потруси один одного і скажи, той риба нічого не хоче від мене. Я справді нічого не хочу від вас. Може, комусь здається так. Я хочу просто сказати вам слова, що Христос любить вас. Він справді любить. Знаєте, правда, вам подобається, як про вас говорять хороші слова? То я знаю, що найкращі слова говорить до нас Ісус Христос. Він каже просто, покайся і повіруй, приклич моє ім'я. Хіба це не добрі слова? Він не хоче, щоб ти заслуговував, щоб ти просив там, Матір Божу і всіх святих, щоб вони молилися за твоє спасіння. А які класні слова, я не згадаю тобі гріха. Яке краще слово можна почути щодо себе? Я не згадаю тобі гріха, а це ти обдарований, в тебе є дари. Я дарую тобі все, я дарую тобі, знаєш що? Владу в імені моєму. Цим іменем моїм, іменем Ісуса Христа, ти будеш виганяти бісів і демонів. Ти накажеш вийти, і вони підуть геть. Ти є світло для світу. Тебе будуть бачити. І ти будеш, так як і я, гонимий, говорить Христос. Але радуйтеся, будьте щасливі, що вас гонять за ім'я моє. Єгови радуються, що їх гонять за ім'я Єгови. Так не сказано в Євангелії, так не сказано і в Біблії. Ти обдарований Богом через Ісуса Христа, ти благословений Богом через Ісуса Христа. І все, що сказав Господь, воно належить тобі. І та сила, яку зновжиш через те, що Христос прийшов на цю землю, дарована тобі, вона твоя. І віра, вона твоя. Розпоряджайтеся нею в повноті. Сам Христос бачить кожного з вас, бачить ваші серця. Він, до речі, ті, хто проповідують Євангелію, завжди досліджує серце. Він перевіряє, чуєте? Перевіряє через те, щоб ми стояли, міцно стояли у вірі Духом Святим, силою Духа Святого, і не відвернулися. Це надзвичайні, радісні слова від Господа нашого Ісуса Христа, який посилає їх нам.